Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme venovať 7. pádu. Moja kolbasa i mý buterbrod s kolbasou. Moja klobasa a môj sendvič s klobasou. S čím cej salát? S čím? S je čím? Ten šalát. Cej salát. Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. З чим су тіто кнедлички? З чим ці вареники? Це риба, але я не їм суп з рибою. Тото є риба. Ale ja nejem polievku s rybou. S čím ty piješ čaj? S čím piješ čaj? S čím ty piješ čaj? Šalát s rybou a citrónom. Салат з рибою і лимоном. Піца. Вона їсть піцу з ковбасою. Піца. Вона є піцу з ковбасою. Салат з рибою і лимоном. Шалат. Салат з рибою. З рибою. А цитроном. І лимоном. Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. Ні, ми не їмо піцу з ковбасою. З рибою і картоплею. З рибою а зем'яками. Мой отец. Мій тато. Є кнедлички. Їсть вареники. З капустою. З капустою. З чим ці вареники? З чим суть є кнедлички? З чим ці вареники? Єш рибу за зем'яками? Ти їси рибу з картоплею. Ви любите салат з капустою? Маєте раді салат з капустою? Маєш рад салат з капустою? Ви маєте раді салат з капустою? Ви любите салат з капустою. З рибою а зем'яками. З рибою і картоплею. Перфектно.